Вікторія Крісальна мешкає у будинку по вулиці Соборній, 12. Жінка розповідає, вони із сусідами занепокоєні тим, що саме через їхній двір поїде спочатку будівельна техніка, потім вантажівки із товаром. Ми за будівництво. Єдина наша вимога, ми не хочемо, щоб через наш двір пустили вантажний транспорт. Двір наш нічим не огорожений, якби прохідний. Тут дитячий майданчик, навчальний заклад. Алла Ряжських – співвласниця будівлі за адресою Соборна, 12Б. Там знаходиться готель та бізнес-центр. Будівля 1956 року. Жінка говорить, історичний центр міста – не краще місце для супермаркету. У нас з іншим власником ось цієї частини абсолютно нормальне людське запитання. Хлопці, добре, 125-й супермаркет в історичному центрі міста – чудово. Чи не підуть ці всі історичні будівлі, будівлям з училища, ось всі катакомби? Яким чином ви збираєтеся будувати? Яким чином збираєтеся інфраструктуру будувати? Яким чином буде влаштована парковка і так далі? Територія, яку розчищають під забудову, межує із будівлею Миколаївського коледжу музичного мистецтва. Викладач навчального закладу Володимир Алексєєв розповідає, під зруйнованим корпусом, який планували відновити, є великі підвали, над якими, ймовірно, і розташується супермаркет із парковкою на даху. Це місце, яке знаходиться найближче до тих підвалів, які ось нещодавно розкопали і пробили дно чи кришу. За цими дверима, прямо з виходом з цього кабінету, є вихід великий, величезний підвал, з якого є замуровані виходи далі. На даній території з історично значущих підземних споруд практично немає нічого. Те, що ми бачимо за спиною, це при будівництві розкрили старий колодязь. Можливо, для стоку води, можливо, колодязь каналізаційний. Підвал, який йде з музучилища, це старий купецький підвал. Так як будівля дуже стара, дореволюційний. Тут він частково зберігся під зруйнованим будинком. Далі частково за радянських часів був перероблений під бомбосховище. Відповідно до статті 5 Закону України про охорону культурної спадщини, будь-які земельні роботи проводяться виключно з наявності дозволу Міністерства культури та інформаційної політики України, говорить завідувачка сектору охорони та збереження культурної спадщини Управління культури національностей та релігії Миколаївської обласної державної адміністрації Ольга Скарлат. Наскільки нам відомо, сьогодні у замовників цих робіт дозвільної і погоджувальної документації немає. Ця земельна ділянка знаходиться в оточенні декількох об'єктів культурної спадщини. Це Севастопольська 2, Соборна 12 і Соборна 10. Це є і пам'ятки архітектури місцевого значення, і два щойно виявлених об'єкта за видом архітектура. Про будівництво супермаркета вперше заговорили рік тому, говорить власниця бізнес-центру «Україна» Алла Ряжських. А у червні цього року почали зачищати територію. Ми двічі були на земельній комісії, але ані від головного архітектора, ані від представника забудовника ми не добилися якихось певних відповідей. Тому що на питання «Хлопці, покажіть, будь ласка, геологію», нам помахали папірцем, ось вона є. Але насправді, я так розумію, її немає. На сьогодні забудовники не звертались до департаменту архітектури та містобудування за містобудівними умовами, а протягом року змінили цільове призначення земельної ділянки. Якщо вони звернуться за містобудівними умовами, нададуть повний пакет документів, достовірні дані, то у відповідності до законодавства ми повинні їм видати містобудівні умови. Якщо там буде розміщуватися торгівельний заклад, то повинні бути забезпечені нормативні місця для паркування автотранспорту, під'їзди і таке інше. Все це ми будемо вказувати всі обмеження в містобудівних, якщо вони, власники земельної ділянки, звернуться до нас. Жодних дозвільних документів на будівництво не надходило і до управління Державного архітектурного будівельного контролю Миколаївської міської ради. Як мені відомо, з засобів масової інформації планується будівництво об'єкту за адресою проспект Центральний, 73А.
За даною адресою на даний час ніяких документів, які дають право на виконання будівельних робіт, не зареєстровано. На засіданні депутатської комісії з земельних питань депутати більшістю голосів погодили проєкт рішення про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Голова комісії Ігор Концевой говорить, не бачить аргументованих причин, аби не дозволити. Земельний участок. Ця земельна ділянка не перебуває в оренді. Тобто ми, як депутатська земельна комісія, його не виділяли для будівництва. Вона знаходиться в приватній власності. Інвестор має намір побудувати в центрі міста сучасну будівлю, наскільки мені відомо, з паркуванням на даху. Якщо мені не зраджує пам'ять, це двоповерхова будівля. При підготовці до будівництва інвестор повинен виготовити проєкт. Цей проєкт обов'язково проходить незалежну експертизу, і без того, щоб ця експертиза не проведена, він будувати не може. Ми зв'язалися з представником власників земельної ділянки за адресою проспект Центральний, 73А, Віталієм Оліфером. Чоловік спочатку погодився, потім двічі переніс зустріч із кореспондентами та сьогодні повідомив, коли буде час, він зателефонує та прокоментує. Дії будуть найрадикальніші – від перекриття проїзду автівкам аж до поїздки до Києва. Ми просто так не зупинимось. Ну, це наше життя. Валентина Гурова, Ніна Булах. Новини на Суспільному. Миколаїв.